Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо фігачити музло. Альбом «Власний код» вже на завершальній стадії. Сьогодні в нас одна з найболючіших тем української історії – Революція Гідності. І гурт, який своїми піснями заряджав мільйони і втілював віру в європейську Україну протягом всієї своєї діяльності. Золоті батони, палаци, кортежі – це все Віктор Янукович встиг реалізувати всього за 3,5 роки перебування у владі разом зі своєю братвою. В цей період було взято рекордну кількість кредитів в історії України, які сім'я використовувала у власних цілях, а знаменитий курс 8 тримався тільки завдяки скороченню золотовалютних запасів. Країна буквально перетворилась на суцільне кримінальне угрупування. Що було далі, ви знаєте. Побиття студентів, революція, Небесна Сотня, захоплення Криму та кривава війна на Донбасі, яку розв'язав Путін, використавши російські війська без опізнавальних знаків. Це факт, ми ніколи його не скривали. Наші вооружені сили, прямо скажем, блокували вооружені сили України, розквартировані в Криму. Як і під час помаранчевої революції 2004-го, одну з ключових ролей в піднятті духу зіграли українські музиканти. Наймасштабнішим виступом Революції Гідності був концерт гурту «Океан Ельзи», які весь час свого існування несли європейські цінності своєю музикою та меседжами в піснях. За вірність своєму народу, гурт стає національною легендою і починає збирати повні стадіони по всій країні. А наймасовіший концерт в Києві відвідало понад 80 тисяч людей. На мій особистий погляд, пісні «Океанів» зробили набагато більший вклад в розвиток української мови та культури, ніж держава за 30 років. У нас на студії переможці конкурсу бітмейкерів Ростік і Діма, пацани родом із Хмельницького, професійні музиканти, закінчили консерваторію по класу акордіон. І сьогодні ми будемо робити вітер із пісні «Океан Ельзи» «Друг». У нас зараз є драмка і бас. І потрібен інструментал. Що я пропоную? В оригіналі треку в приспіві грає акордеон. Акордеон у нас з собою. І я... Ще б він вас був не з собою. Ще пак. І я пропоную записати партію акордеона. Давай, брат. З нуля. Так ми робимо наш альбомчик. Так, пацани, в якому секвенсорі ви взагалі працюєте? Ми працюємо в Ableton Live. Я працюю з самого початку в Ableton, а Ростік спочатку був в Studio One, але я його перетягнув в секту Ableton, так що Ableton, чуваки, топчик. Взагалі всі перші біти, весь перший альбом був написаний якраз в Ableton Live, тому що там просто офігенно можна варпити кожен звучок, кожен такт, і це для семпельних бітів, я вважаю, найкращий взагалі секвенсор, тому всі, хто працює в Ableton, ви так, люди. Так, він гарно справляється з цим. Пропоную для основного семплу використати гітару. От, наприклад, от таку партію. Прописав. Доповнимо це все акордеоном. Додамо душі. Ой, хорошо. Клас. Бас і драмка. І поїхали. One, two. Ростік, з нами. Go. Хорош, ребята, ви там чуєте, що в нас виходить? Пацани, офігенно. Єдине, я б додав ще якоїсь атмосферки, якихось вокалізів, щоб воно такий об'єм дало і таку душевність цієї частини. Так, а в мене є ідеї дати декілька вокалізів сюди. От, наприклад, от такі вокальчики ми можемо додати. Я пропоную до основної драм-партії додати трошки більше фонових перкусій, можливо, якісь ефікси на переходи, цим самим збагатити аранжування і дати більше руху, особливо на приспіві. Партія тамбуріна дає трошки руху вперед. Бачите, друзі, іноді отакі деталі просто роблять грув, роблять кач, і це те, що рухає потім наше тіло. Ось такі незначні детальки, здавалося б. На кінець для підсилення ми додали такі поп-плаки.
звуки плак і атмосферу вокальну. І пропоную послухати все в цілому. Бомба, пацани. Клас, дякую. Хмельницький робить вітер, робить звучок, сучасний звучок, і мені дуже приємно познайомитись, тому що я взагалі насправді до нашої зустрічі навіть не уявляв про існування таких талановитих хлопців, які працюють вже не перший рік в Києві. Звертайтесь. Клас, Діриш, дякую. І Рос, Ростік. Ми робимо хіп-хоп. Ось так ми сьогодні з пацанами наповнили сучасним звучанням хіт легендарного гурту «Океан Ельзи», який вплинув не тільки на культуру нашої країни, а й на історію. Якщо ми вас сьогодні прокачали, і ви хочете підтримати нашу діяльність, переходьте за посиланням, а я дякую тим красавчикам, хто вже з нами. Альбом майже готовий. Я сподіваюся, ви дізнались багато цікавої інформації з наших відео. Друзі, розвивайтесь і слухайте хіп-хоп. Hey.